Як на мене, ця штука досить геніальна і дуже проста. Всім привіт! Ви на каналі Роман Заєць, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю останньою покупкою. Як на мене, ця штука досить геніальна і дуже проста, як і більшість геніальних речей. Працює в парі з міні-ланцюговою пилкою і дає змогу зрізати гілки на висоті більше 5 метрів. В зібраному стані ця палка-подовжувач має довжину 130 см, тому її буде дуже зручно перевозити хоч на велосипеді, хоч на мопеді, а тим більше в машині. Вона має ось такі два телескопічні коліна і роздвигається вона до довжини 2,5 метра. Тому візьміть середній зріст людини 175 см дорослої, потім плюс ще десь пів метра це витягнуті руки, і в сумі будемо мати зрізання гілок на висоті приблизно 5 метрів. Хочу сказати, що аналогічні гаджети – це давно не новинка, але вони постачались, як правило, тільки брендами Штіль і Хускварна. Цінник на аналогічний гаджет фірмовий, що це бензин з бензиновим приводом, це більше 30 тисяч гривень. І якщо це акумуляторна штука, то це може бути десь 20 тисяч без акумулятора. Ця штука обійдеться приблизно там $60, і акумуляторна пилка, ну це вже яку виберете. Тому цінник як мінімум там в рази 3, а то й 4 нижче. Хочу протестувати цю штуку. Не знаю, наскільки мені вдасться закріпити камеру на висоті 5 метрів, але результатом я все-таки поділюся з вами. Отак виглядає наша штука в максимально довгому розкладанні. Отак я нею управляю. Ну, і хочу сказати, що сама штанга досить така товста. І виглядає вся конструкція досить надійно. Тому зараз я закріплю камеру десь поближче до пилки, щоб подивитися, як вона буде зрізати гілки на висоті більше 5 метрів. Працюю на 100%.